Ініціатором проєкту рішення про звільнення нинішнього директора лікарні номер 5 був депутат від «Батьківщини» Андрій Баранов. Депутат говорить, що під час медичної реформи 2018-2019 років всі керівники медичних установ мали пройти конкурс і підписати строкові контракти. Однак директор лікарні номер 5 конкурсу не проходив. Переведення Петренка Юви на посаду директора комунального підприємства «Клінічна лікарня номер 5 Сумської міської ради» було зроблено без проведення конкурсу та без укладення контракту, що є порушенням закону України, постанови Кабінету міністрів і двом рішенням Сумської міської ради. Начальник юридичного управління мерії Олег Чайченко сказав, що таке рішення депутати мають право прийняти. Пункт 15 частини 1 статті 26 закону про місцеве самоврядування передбачає право міської ради щодо скасування актів виконавчих органів ради, якщо вони не відповідають закону. Керівники закладів охорони здоров'я призначаються на конкурсній основі з укладанням контракту сроком на 3-5 років. Тобто закон не передбачає інших процедур, аніж через призначення, через процедуру конкурсу. Як так вийшло, що у нас обрані з'явилися, яких затвердили без конкурсу? По всім іншим укладені контракти. В'ячеслав Юрійович звернувся до суду. Рішення було прийнято на його користь, що він має право працювати без контракту. Це рішення з якихось причин міською радою тодішньою не було оскаржено. Вийшли терміни його оскарження, і тому воно вважалося таким, що набуло законної сили. Тому він був у нас на безстроковому трудовому договорі. Олександр Лисенко ставить на голосування проєкт рішення. В цей час керівник іншої лікарні Святого Пантелеймона і депутат обласної ради Володимир Поцілуєв щось обговорює з міськими депутатами. З 27 присутніх депутатів 22 підтримують рішення про скасування наказу про переведення В'ячеслава Петренка на посаду керівника 5-ї лікарні. Як тепер має виконуватися прийняте рішення, говорить Андрій Баранов. Тепер для того, щоб відновити законність, треба, щоб управління охорони здоров'я призначило конкурс, провело цей конкурс, уклало з переможцем контракт, відповідно видало наказ не про переведення, а про призначення керівника. І, відповідно, цей керівник має вступити на посаду і керувати медичним закладом. Зараз у них 3 дні є на те, щоб визначити і призначити конкурс. Але в лікарні номер 5 з рішенням депутатів не згодні. Начальник юридичного відділу лікарні називає все, що відбувається з лютого навколо їхнього закладу, рейдерським захопленням. Говорить, що має рішення Сумського окружного адміністративного суду від 18 серпня про скасування попереднього рішення депутатів щодо їхньої лікарні. Рішення, щоправда, іще не набрало законної сили, говорить юрист. Ми оскаржили рішення сесії від 23 лютого. Цього року, тобто, яке було прийнято сесією напередодні вторгнення, військового вторгнення, про реорганізацію комунально-некомерційного підприємства «Клінічна лікарня номер 5 Сумської міської ради шляхом приєднання до комунально-некомерційного підприємства «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона». Юрист говорить, що серед виконавців попереднього рішення депутатів міськради також фігурує Андрій Баранов. Цим рішенням затверджено склад комісії з реорганізацією, до якого входить цей самий депутат Баранов Андрій Володимирович. Він, крім того, що депутат, він ще є заступником директора з комунікативних зв'язків та менеджменту КНП «Клінічна лікарня Святого Пантелеймона». Нагадаємо, директор лікарні Святого Пантелеймона Володимир Поцілуєв, до якої мали приєднати лікарню номер 5, був присутній у сесійній залі під час голосування за ініціативу свого заступника. Там конфлікт інтересів, ми вимушені будемо звернутися до НАЗК з цим питанням, оскільки в нього реальний, не якийсь там можливий, а реальний конфлікт інтересів. Міська лікарня номер 5 та Святого Пантелеймона знаходяться поруч. Тож в умовах війни з економічної точки зору їх треба об'єднати, говорить експерт Бюро аналізу політики Віктор Бобиренко.
У нас катастрофа в країні, багато виїхало людей. І тому треба оптимізовувати і навчальні, і лікарняні заклади. Так, наприклад, треба однозначно нам оптимізовувати мережу медичних училищ, якщо в системі охорони здоров'я 5 в області, вони просто не потрібні. Мережу профтех освіти. А на рівні міста Суми оптимізувати кількість лікарняних закладів. Тим більше вони знаходяться поруч, там, забором відділені. І навіщо нам утримувати там двох директорів, дві бухгалтерії, там кількість відділень одну і ту ж. І тому логічно було б їх об'єднати. Ігор Стрільцов, Сергій Лазаренко, Віктор Лапченко. Новини на Суспільному. Суми.